Так, друзі, всім привіт. А ми готуємось до дня народження оцього хлопчика, якому завтра виповниться 8 років. Так, Таульчик? Так. Так, от ми шарики вже повісили. Такі шарики. Так це буде виглядати. Он давко сидить. Так, шарики есть. А теперь треба еще нам сходить купить восьмерку у тортик. Так? Угу. Вот. Ну и подивимось. Может еще что-то купим. Завтра за тортиком пойдем. Так. Ну все. Подготовка под повним ходом. Несемо Давіку тортик. Тато допомагає нам. Так, зараз будемо сина поздоровляти з днем народження. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Сильніше. Молодець. Молодець. Вот! Два? Сину, а ну розпечатай свої подарунки. Я один я спочатку хочу розпечатати. Давай, розривай їх. Ну ж бо. Так. Заряджай. Ще три надо. Ще три. Що, всі вносять? Так, давай, знаєш куди? Заряджай. І ще два. Ааа, ще два? Ого. Давай сюди. Знатно оно так шмальнет. Чик. Знатно оно. А можно мне попробовать? На, стреляй в стену.